Хліб в українському побуті був завжди великий пошані, до нього ставилися як до святині. Особливо цікаві всі традиції та обряди, пов'язані із тим, як використовували хліб у побуті. Зокрема, на весіллі. Цікавою такою випічкою, найважнішою, найголовнішою, є каравай, весільний каравай. Ну, слід сказати, що весільний каравай, він відомий у всіх славянських народах. Проте ось в українському народі йому було надзвичайно велике значення, і особливо на весіллі. Якщо з якихось причин на весіллі не було караваю, чи з причини бідності, чи сирітства, то людину прилипало прізвище безкаравайне, або прізвисько, або прізвище в кінці безкаравайний. А ось людина, яка мала таке надзвичайно до себе ставлення, якась важна така, то на неї казали, сидить як каравай на весіллі. Каравай зазвичай на весілля підв'язували червоною стрічкою і клали дві ложки, також пов'язані червоною стрічечкою. Починали готувати весільні каравайниці. Це були одружені жінки, які щасливо жили у своїй сім'ї. Їх мало бути парне число, наприклад, 6 жінок. Вони брали по такої домовленості муку, цукор, масло, яйця і несли це все в сім'ю, де мало випікатися, де мав випікатись каравай. Коли тісто було замішано, треба було затопити пічку. Ось бралися дрівцята, ось і клалися в пічку і казалися: «Піч наша регоче, вареників хоче, шишечки печуться, на каравай дмуться, а припічок посміхається, на каравай сподіваються». Коли вже були посаджені в пічку каравай, і пічка залишалася пустою, брали рушничок, накривали діжку рушничком, брали його дві жінки, піднімали догори та й казали: «Стоїть хата на сохах, носять діжку на руках, пече мати та й пече, хай буде гарний каравай спече». Весільна випічка ще представлена в нашому музею з такою гарним здобою, як шишки. Робилися довгі смужки із тіста, з однієї сторони були зазубрені, потім все це згорталося і підперізувалося тоненькою такою ковбаскою із тіста. Це і були шишки. Особлива шана була хрещеним батькам. Коли вони запрошували хрещених батьків, вони низенько кланялися і казали: «Приходьте на хліб, на сіль і на наше весілля», і дарували шишки. Шишки також даруються, так само, як і каравай, даруються на другий день весілля, роздаються гостям, особливо роздаються молоді. Цікавим такою випічкою, яка і нині бутує на нашому українському весіллі, це наш лежень. Його прикрашали калиною, квітками, зірками, невеличкими шишечками. Він міг бути овальної форми. Ще одна із цікавих випічок – це дивень. В деяких районах України пекли просто гілочки, обмотували також солодким здобним тістом, ось і вставляли в паляницю. Це був дивень. Ну, в 59-му році ось дивування виглядало ось так. Воно було дуже високе на одному із весіль, воно піднімалося аж до самої стелі і прикрашалося квітками, яблуками, горішками, підв'язувалося червоною стрічкою. Тобто дуже таке велике значення мало це дивування. І означало так, як дівочі коси, символізували дівочі коси і період життя жінки до заміжжя. Це й було дивування.